ви на каналі Hello N! Сьогодні ми розпаковуємо набір фіксики. Ми дуже любимо мультик фіксики, тому що в ньому можна дуже багато дізнатися. Ось як він виглядає запакований. Тут така коробочка. Ззаді на коробці написано про кожного фіксика, як його звати, який у нього характер і що він любить робити. Наша Златка любить робити все по-своєму. Анічка, розпаковуєш? Давайте. Ой-ой-ой-ой. Коробку мамі. Так, цю коробку мамі. Давай, Анічка, витягуй по черзі. Першого витягує Злата. Анічка, кого Злата витягує? Ноліка. Ноліка. Покажи нам Златуся Ноліка. Постав його на стіл, щоб було добре видно. Якого він кольору? Синього. Синього. Наш Нолік, написано, що дуже часто попадає в складні ситуації, з яких не може вибратись. А в цьому йому допомагають друзі. Які ще є друзі? Є Сімка, Вірка. Оце хто? Кого Злата витягла? Папус. Папус. Він такий зелено-жовтий. Так, що в нас написано про папуса? А чому я не можу його поставити? Спробуйте поставити. Папус. Його талант яскраво проявляється в важких ситуаціях. Він може все зробити і всім допомогти. Хто ще є, Златуся? Сімка! Така оранжева дівчинка Сімка. Встав, Анюся, бо мені не вдається. Ой, Паля! Сімка дуже швидко вміє думати. І останній фіолетовий фіксик – це? Це Мася. Це жінка, це дружина, папуса і мама їх двох дітей. А їхні діти – це що, Нолик і Сімка? Так. Я зрозуміла, це, я ж навіть не знала, це мама, так? Ні. Це мама Мася, це тато папус, синочок Нолик. Дівчинка, донечка, Сімка. Така спритна, розумна сімейка, яка завжди допомагає по дому робити різні речі. Це сімейка фіксиків. Це тато папус, синок Нолик, дочка Сімка та мама Мася. Златочка, ти будеш ними бавитись? Так! А покажи як. Ой, палі. Це людина. Тим Дімач. Я не бою. Нам дуже сподобалися нові іграшки. І я думаю, нам буде дуже весело ними гратися. Сімка! Ні. До зустрічі!